Учасники ходи зібралися біля другої школи з Баража, де навчався Устим Голоднюк. Долучилися учасники двох проєктів волонтерської програми «Будуємо Україну разом» – «Жива сцена» та «Пізнай своє». А також жителі міста, розповіла співорганізаторка ходи Марія Багрій. Від школи учасники пішли до стели героям Небесної Сотні. Після цього поклали квіти до пам'ятника Устиму Голоднюку та Назарію Войтовичу в сквері героїв Небесної Сотні. Там учениця другої школи Вікторія Яловега зачитала свій твір про Устима Голоднюка. Каже, щоб написати його, спілкувалась із батьками, друзями та вчителями героя. В дитинстві Устим був доволі усміхненим, життєрадісним хлопчиком. Але відповідно до цього таки був справедливим, розумним, розсудливим. Він був справжньою гордістю для своїх батьків. Тож схилімо голови перед цим 19-річним юнаком, який від першого до останнього дня стояв на Майдані. Далі учасники вирушили до могили хлопця на Збаразькому кладовищі. Марія Багрій розповідає, вона вчила Устима. Безумовно, найбільше, от, що пам'ятають люди, це те, що він, коли йому казали, ну ти такий бунтівник, як Устим Кармелюк, він казав, я ще стану таким, як він. Міський голова Збаража Роман Полікровський розповів, що був разом з Устимом Голоднюком на Майдані. Від нього справді відбивало таким героїзмом, сміливістю, яка деколи захоплювала, деколи лякала. Доводилося деколи стримувати його, бо його завжди тянуло в самі ті гарячіші точки на Майдані. Загинув Устим Голоднюк на Майдані 20 лютого 2014 року від вогнепального поранення в голову. Отримав його, коли допомагав забирати загиблих біля виходу станції метро Хрещатик. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.